Об'єднали, а дозволу не спитали. Декілька десятків мешканців села Устеріки, що на Верховинщині, протестували перед обласною адміністрацією проти входження у Білоберізьку об'єднану територіальну громаду. Люди скаржаться, що на початку року про призначення виборів в ОТГ дізналися лише з газет. З ними щодо адмінреформи ніхто не радився. Волевиявлення вдалося скасувати, але потім відбулася перша сесія Білоберізької громади, де стало відомо, що Устеріки таки у її складі. Тож мешканці переконані, що все це спеціально підлаштована афера на користь білоберізького сільського голови. І обласне голова районної адміністрації, голова районної ради, всі вони, розумієте, приїхали і поздоровляли Іванюка. Ми теж Іванюка поздоровляємо, що він там громаду створив, але без Устерік ми думали. А виявляється, в всіх установчих документах далі цієї територіальної громади фігурує наша сільська рада. Селяни переконані, білоберізька громада не зможе бути самостійною, адже налічує 2,5 тисячі мешканців, тому хочуть створити свою велику. Мовляв, їхнє село цьому сприяє. Це є центрове село, там перехресті доріг, стікаються ріки і напрямки на всі боки. І сама просто місцевість спонукає для того, що воно може бути. Понад годину мітингувальники спілкувалися з чиновниками. Врешті до них вийшов і губернатор. Запевнив, якщо об'єднання відбулося таки з порушенням закону, говоритиме про це з правоохоронцями. Сьогодні я опрацюю і ми завтра з вами сядемо, визначимось, що я як голова обласної державної адміністрації можу допомогти в вирішенні цієї питання. Але позиція моя є наступна, що жодного адміністративного втручання в об'єднання громад на території Івано-Франківської області не буде. Якщо таке відбулось, той, хто причетний до цього, буде нести відповідальність. Олег Гончарук запропонував зібрати нараду за участі його заступників, голови РДА, представників громади, юристів і створити дорожню карту, як у цій ситуації рухатися далі. Зустріч має відбутися 26 травня, в день сесії облради. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.